Якби могла, я б землю пригорнула, зігріла подихом свого тепла. Любов її безмежно б загорнула, щоб красивіше ще вона цвіла. Та я не вмію. Можу лиш словами пригріти і приголубити її, і небо синє, що цвіте над нами, та оспівати всі місця свої, де народилась і красу зустріла, де все найкраще, рідне і своє, де чаро світу раптом зрозуміла, і все найкраще, що у світі є. Любов і ласки, ласку мамину, мами колискову, і тата піклування і тепло, і пісню соловейка причудову, та й все на краще, що в житті було. Мій рідний край, усім дає він силу, щоб жити мудро на святій землі, і щоб людина дивуватись вміла, увись летіла